у файному ранку. О 16-й годині на фабриці Святого Миколая, яка діє у церкві Святого Йосифата у Тернополі, розпочнуть пакувати подарунки для 2000 дітей із малозабезпечених сімей. Сьогодні пакуватимуть пряники і мандаринка, каже координатор акції «Миколай про тебе не забуде» Ірина Середюк. У нас вже майже сформований цех з солодощами, вже є достатня кількість солодощів для подаруночків діткам. Також формуємо цех іграшок, він достатньо також, я думаю, вже є іграшок для складників подарунків для різного віку діток. Також формуємо зараз цехи з засобами особистої гігієни та з канцтоварами. Зараз, станом на сьогодні, у нас недостатня кількість засобів особистої гігієни та канцтоварів. Ще дозбируємо, докупляємо ці речі, щоб були для кожної дитинки. Також завтра, в неділю, у нас буде відбуватися пакування цукерок в кульочки для кожної дитинки. А ввечері в 18-й годині у нас в Козі буде відбуватися благодійний вечір, де буде проводитися аукціон з різними виробами з нашою символікою, де люди зможуть придбати собі такі вироби і кошти будуть потрачені для подарунків діткам. А також будуть грати тернопільські гурти, щоб розважити ввечері людей. От це вечір благодійний за добровільні пожертви. В понеділок у нас ми вже будемо складати загальний подарунок з усіма складниками безпосередньо для кожної дитини. Розвозитимуть подарунки у вівторок групи волонтерів по четверо людей. Волонтерами можуть бути усі охочі віком від 18 років, каже Ірина Середюк. Відбулися установчі збори зі створення тернопільського підрозділу Всеукраїнської асоціації прийомних батьків на Тернопільщині. На них були присутні 30 усиновлювачів прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів із Тернополя, Підволочиського, Чортківського, Борщівського, Кременецького, Шумського районів, які проголосували одноголосно за створення підрозділу асоціації в області. За словами керівника громадської організації Всеукраїнська асоціація прийомних батьків Леоніда Лебедєва, учасники асоціації зможуть отримувати безкоштовні консультації з питань опіки, також допомогу при створенні прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, брати участь у навчаннях. На установчі збори прийшов Віктор Козлов з дружиною Надією. 10 років тому вони створили дитячий будинок сімейного типу у селі Пастушне Чортківського району, виховують двох своїх і п'ятеро прийомних дітей. Значно потрібно, тому що дуже багато виникає питань із органами влади, і вирішувати одному ці питання дуже важко. І часто потрібна саме правова допомога від спеціалістів, які розбираються в даних питаннях. Про громадську організацію Всеукраїнська асоціація прийомних батьків розповів її голова Леонід Лебедєв. Він у Києві у 2006 році створив дитячий будинок, в якому проживає 6 дітей. На установчих зборах він розповів, що учасники асоціації зможуть отримувати безкоштовні консультації з питань опіки, допомогу при створенні прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, а також брати участь у навчаннях. Має на меті захист прав та інтересів її членів. Членами, звісно, будуть батьки, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлені батьківського піклування. Але крім цього, в нас є ще декілька направлень, які ми виділили як головні. Перше, це ми хочемо займатися тим, щоб підвищити батьківський потенціал наших членів. Тобто ми будемо організовувати навчання, групи взаємопідтримки, які будуть діяти в кожному такому відокремленому підрозділі. Наступне направлення, ми хочемо підвищити юридичну освіту батьків, тобто через консультування і надання юридичних послуг. Іншими громадськими організаціями. Тернополян Максим Трикос виховує прийомну доньку Вікторію 5 років. Його брали головуючим на установчих зборах зі створення підрозділу Всеукраїнської асоціації прийомних батьків в області. На зборах сьогодні ми прийняли рішення утворити регіональний осередок Всеукраїнської асоціації прийомних батьків.
її обрати головою Ілону Анатоліївну Трикос. Ця організація дає змогу об'єднатися і спільно вирішувати такі питання, як юридичні, там практичні питання. Видаємо їй це посвідчення. Тобто на ньому буде фотокартка, написана яка область, написана. Ми підійшли до того етапу, що власне є наступний етап, це їх організація, щоб прийомні батьки могли зорганізуватися в громадську організацію, яка би захищала їхні права, яка би акцентувала на проблемах, які перед ними виникають, і спільно з державними органами вирішували ці проблеми. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Зазначу, громадську організацію Всеукраїнська асоціація прийомних батьків створив Леонід Лебедєв у 2017 році у Києві. В жовтні цього року зареєстровано підрозділ у Херсоні. У листопаді в Одесі організація налічує 200 учасників, повідомив Леонід Лебедєв. На Тернопільщині на обліку служб у справах дітей перебуває 971 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. В області є 113 прийомних сімей та 11 дитячих будинків сімейного типу, в яких перебувають 240 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. А також 676 дітей виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників. У прийомні сім'ї на виховання та спільне проживання влаштовано 9 дітей з інвалідністю. У сім'ях опікунів, піклувальників виховується 25 дітей з особливими потребами. За цей рік усиновили 17 дітей та 4 дитини в іноземні сім'ї, повідомив начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації Ростислав Дрозд. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.